Вітаю вас! І знову ми на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – салон меблів «Фрегат», партнер показу – торгова марка «Горобина». І у нас сьогодні в гостях директор обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова. Раді вас бачити. Добрий день. На нашій кухні. Добрий день. Що будемо готувати, Вікторія Павловна? Банаш. Банаш. Чудово, банаша ще не було. Не було. Клас. Вікторія Павлівна Гробова, директор департаменту освіти та науки Сумської державної адміністрації. Народилась 1 липня 1970 року в місті Суми. Закінчила Сумський державний педагогічний інститут імені Антона Семеновича Макаренка за спеціальністю «Історія», Національний університет внутрішніх справ за спеціальністю «Правознавство», доктор юридичних наук, професор, автор більше 50 наукових праць. Трудову діяльність розпочала телефоністкою, працювала помічником вихователя дитячого садку. З 1993 по 2001 роки – старший інспектор Сумської митниці Держмитслужби України. 2001-2006 роки – спочатку викладач, а згодом заступник начальника Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. З 2006 року працювала директором навчально-наукового інституту права, економіки та соціології Харківського національного університету внутрішніх справ. Наступні 10 років була заступником начальника Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. У 2015 році проходила стажування в США, штат Джорджія, муніципальних та юридичних установах. З 2017 року – директор департаменту освіти та науки Сумської обласної державної адміністрації. Заміжня, має доньку. Безпартійна. Так. Сметана і вершки тільки, так, без води. Так, так, поки сметана, що без розуміло. Води. Так. Вершки. Є так, ложечку, різниця, якщо. Має бути жирністю, сметаною, вершків. Ну, взагалі, за рецептом, як рекомендують гуцули, то сметанка потрібна була, щоб вона вистоялася 3 дні. І взагалі, це, скажімо, таке блюдо, вже що робили, коли вже ходили скот пасти, коз, то з собою які... Поверховий, да. Да, що з собою дуже брали. Дуже поживно має бути. Да. Ну, дуже калорійно, і тому от все, що залишилося, сир там, сметана, все, що не доїдали, все сюди, тільки дерев'яною, банаш тільки дерев'яною. От смачніше, кажуть, не можна, да, залізною ложечкою, тільки дерев'яною, і помішуємо тільки за годинником, в одну сторону і не змінюємо напрямки. Все, Тільки, це відповідальна справа така, відповідальна. А де ви навчилися, де ви взяли рецепт? Ви знаєте, люблю... Зустріли гуцула десь, я не знаю. Ні, дуже багато подорожуємо, і в кожному містечку свій банаш. От, і куди б ми не поїхали, в Закарпаття, Прикарпаття, де б на Львівщині, де б не були, я завжди пробую банаш. Ну, от так, улюблена така моя справа. Вдома ви теж його готуєте? Да, да, і в мене дуже любить сім'я. Це таку страву, але вона, ну, така, вже ми говорили, не дуже дієтична. Не дуже, не а дуже. А де був найсмачніший банаш? Ой, я вже не пам'ятаю. Вони всі різні і всі смачні. Угу. Тобто тут в залежності від того, що туди ще додати. Зі шкварками, там, з бринзою. Бринза може бути коров'яча, може бути ж овеча. Да, так що тут вже на будь-який смак. Так, дуже... і часто ви балуєте домашніх отакими стравами? Ну, хотілося б... Частіше, але я також прикладаюся до цього банаша, ну не можна, тому ми, ну раз на місяць так точно їмо. Ми, в принципі, знаємо, який у начальника обласного управління, будь-якого, директору департаменту, робочий графік. Взагалі, ви часто готуєте? Часто. Кожний день. І як ви встигаєте? О 5 ранку встаю і готую. А лягаєте тоді, вибачте за слово? О 4. Близько 12. Ну це як в армії солдат. Там написано в уставі, що днівальний по роті обязан спати не більше 4 часов. А от не менше не сказано. Так, так і керівник. Все зрозуміло. Ну щось, є якісь хатні справи, які бере на себе ваш чоловік, наприклад, чи ні? Беруть всі. І зять, і донька, і чоловік. Ми всі розподіляємо обов'язки. А ви всі разом живете? Так, ми всі разом. Клас. В одній квартирі. А яка ви теща?
Ну, не знаю, це треба запитати у зятя. Ну, каже, що в мене найсмачніший борщ, найсмачніший. Дуже правильно вихований зять. Я так думаю, попробував би він сказати щось інше. Так, ну ми живемо вже разом більше 2 років, тому я думаю, що, мабуть, вже зжилися. Тонесенькою цівочкою ми будемо додавати. Давайте, можна я попробую? Можна так, щоб ми так... Отак робить моя мама. Не дай Боже, щоб хтось чіпав руками мою свою страву, яку я роблю. Це, до речі, вперше. На нашій кухні мені не довіряють. Ой, що ви, я вам довіряю. Я вам зараз довірю це блюдо. Його треба постійно помішувати і не можна від нього відходити, бо його треба, щоб консистенція була рівномірна. Як дитина. Так. Як от ми дітям маленьким заварюємо манну крупу, манну кашу, отак і заварюється банно. Без комочків. І тому ось ми тепер ми це робимо. В залежності від того, яку нам треба консистенцію, хто який любить. Запах. Якщо трошечки ріденький, то побільше треба, щоб було тут і водички, і сметанки. Ну, трошки тепер можна додати солі, масла. І ми будемо тепер займатися. Ложечку на соль. Так, масла скільки? Ну, може, на половиночку. О, це дійсно таке блюдо. Да. А ви взагалі, як вчитель за освітою, часто вчите інших? Ой, да. І мені кажуть про це, давайте хвати вчить, бо особливо це домашнє. І чоловік іноді каже, не забувай. Ну, понятно, переступила поріг, забудь, що ти вимикни вчителя. Ну, це вже автоматично так, знаєте, вчителя, що тільки є твоя думка, більш нічия. Ну, я намагаюся з цим, як кажуть, боротися і дослухаюся, особливо молоді. От молодь треба зараз слухати, бо вони скоріше сприймають, особливо нові технології, от все це. А чому ви обрали таку професію? Ой, не знаю, якось так лягло вчителя. І я багато інших професій пробувала, але все рівно ж прийшла до вчительства. Ви на митниці працювали, і у садочку. І в дитячому садку. Дитячий садок я потрапила, тому що треба був стаж педагогічний раніше для педагогічних. Давайте, може, це вже... Ви можете, потрошечки, ми туди ще водички тоді додамо. Ага. Ну, добре, на вчителя ви вивчились, тут все зрозуміло. А чому далі було правознавство? Правознавство потрібно було для митниці. Тому що я працювала у відділі, який працював з юридичними особами, і там не вистачало правових знань. Тому що постійно приймалися нові нормативні документи, і потрібні були от такі правові знання. Ну, виходить, що в школі ви не працювали вчителем, так? Ні, в школі вчителем садочка я не працювала. Садочка вам вистачила? Вирішила, так. А тоді якраз сформувалися митниці в обласних центрах, і оголосили набор людей. І тоді туди йшли всі, хто закінчив наше училище військове, хто там іще щось. З усіх інститутів, неважливо, де. Комсомольці туди пішли, туди всі, і педагоги пішли. Комсомольці в першу чергу пішли туди. То всі там зібралися, і ви знаєте, до речі, гарний був такий колектив, і молодіжний, і всі працювали, і так було добре. А ви любили історію взагалі? Чи чому вибрали саме історичний факультет в педінституті вже? Історичний факультет якось так ліг. Хоч математика в мене була непогана оцінка, але історія, от мені було краще, я любила історію. Ви вважаєте себе гуманітарієм? Фізик ви чи лірик? Не знаю, в поєднанні, мабуть, і фізик, і лірик. Ото, мабуть, тому ви і директор департаменту. Може, так. Да. Добре, а потім у вас якийсь був такий період якоїсь наукової роботи. Це означає, що ви виросли з митниці, я так розумію? Інфікувалася, коли попала в університет внутрішніх справ. Так. І мені запропонували, розгледіли в мене молодого науковця, і мені запропонували зайнятися науковою роботою. Вже в університеті внутрішніх справ, коли я вчилася, і зразу ж там і знайшовся і керівник мені, який запропонував і сказав, що я буду керівником у вас, якщо ви бажаєте, то я, вдома ми поговорили і прийняли рішення, що, а чому би ні, можна спробувати.
Ви сказали, от... знайшовся керівник науковий. А коли знайшовся чоловік? О, чоловік знайшовся, мені було ще 17 років. Та ви що? Да. І по сей день він зі мною мучається. Круто. Самокритично. А де ви познайомились? Як? Познайомилися в технікумі радянської торгівлі, коли я навчалася там за спеціальністю технологія приготування їжі. Так ви у нас профі, дипломований профі. Тепер я зрозумів, чому ви так, давай так, все, і тут я мішаю, нічого. Да. І я там зустрілася з чоловіком, він також вчився на технолога приготування їжі. Так. А потім якось так сталося, що ми прийняли рішення швиденько, що ми будемо... Батьки ваші, я так розумію, проти не були, так? Бо треба було їх питати, вони, 17 років? Вони тихо погодилися, але я розумію, коли в нас народилася донька, я розумію, що вони тоді пережили, коли я в 17 років їм сказала, що я буду заміж виходити. Це шок був. Ваша так, донька так не зробила, не у 17? Я все зробила, щоб вона так не зробила. Ага. Що ми з ним робимо? Що, робимо далі оце, оце так і варимо, да. Оце ми так його варимо, поки не відскочить тут масличко, і ми оце отак його варимо, варимо. Ще щось і відскакувати буде? Да. Ми побачимо, що воно тут відскочить. Воно ходить на мене заскочить? Ні, на вас не там залишиться. Да, воно там залишиться, добре. Це точно. А чим донька ваша займається? Це добренька, добре, хвати. Донька зараз вдома, взагалі вона також юрист за професією, вона закінчила Києво-Могилянську академію, магістратуру Шевченка, захистилася, вона кандидат юридичних наук, працювала в муніципальній академії. Вже наздоганяє маму, мама доктор юридичних наук. Але абсолютно не впливали, вибір закладу був на хвилі помаранчевої революції. Ми потім рік готувалися на підготовчих курсах, щоб вступити, бо дуже важко вступити до Києво-Могилянської академії. Тому... Давайте я вже можу. Да. Тепер... А ви сальце? О, да. Ви а ми тепер можемо сальце, да, ми вже можемо його смажити. При великих неприємностях я відмовляю собі в усьому, крім їжі та напоїв. Слухайте, а як так вдається з людини, яка прийшла навчатися, зі студентки фактично, вирости до рівня керівника Сумської філії університету? Ой, я прийшла туди методистом спочатку, потім там трошки працювала, викладала і історію на підготовчих. Це не багато у нас? Ні, не багато. Воно зараз ужариться, і шкварочок там буде не дуже багато. Ну, ви дуже цілеспрямована людина, я так думаю. Да, така. Да. Ставлю ціль, да. Але все цікаво. Треба працювати, ну, взагалі вчительська, скажімо, професія, може тому і... Зараз на педагогічній посаді працюю, що ну, я не боюся вчитися постійно. Щось мені цікаве, я чомусь вчусь. А який ви керівник? Суровий? Дуже. Дуже? Угу. Я бо це біля вас на кухні стою, не скажу. Нормальна жінка. Це так зовні, а так, да, авторитарний керівник. А який ви депутат? Ой, не знаю. Це треба у людей спросити, який. Ну, намагаюся бути хорошим і завжди приходити на допомогу людям. У нас така співпраця з людьми, вони знають, де завжди знайти мою громадську приймальню. У них у всіх мій є мобільний телефон, вони мені телефонують з будь-яких причин, щось потекло, щось десь побігло, треба то зробити, треба там допомогти. Тобто ми на постійному такому зв'язку. Людьми. Ну, не хочу дуже багато, але все-таки не можу запитати. От реформа освіти. Ви її підтримуєте, тому що ви керівник, директор департаменту? Чи все-таки вона потрібна була в Україні, от в нашій? Ну, підтримую, як і керівник, ну і скажу зразу, що вона була потрібна. Почали з початкової ланки. Чому? Тому що ну, треба, по-перше, крім того, що щось змінити, але якщо ми візьмемо сам процес, він змінився просто в подачі матеріалу. Як вчителі вчили,
читати, писати і рахувати, так вчителі зараз і вчать. Але підходи до того, як це подавати, що діти там граючись, щоб не обтяжувати себе, не заставляти їх, вони в такій дружній атмосфері вчаться, тому що треба вивчити за державним стандартом. Ну і саме основне, це треба все ж таки було почати оновляти матеріальну базу наших закладів. А от те, що зменшується кількість предметів, тих же там зводять до єдиного там хімію, алгебру, геометрію, тепер якісь там і менша кількість годин. Ну дивіться, старшої школи реформа же ще не дійшла. Ми ж тільки почали з початкової ланки і на 4 роки тільки розписаний державний стандарт на початкову ланку. А далі буде стандарт же ж середньої школи, старшої школи і профільної потім, професійної школи. То зараз сказати, що десь когось з ким зводять, це ще зарано. І у нас є пілотні класи. От у нас 4 школи, які йдуть за пілотним проєктом. От вони все це опробовують. Вони регулярно збираються на семінари, на такі наради, діляться своїми всіми такими напрацюваннями, все, що є у них. І ці всі напрацювання і ці всі висновки, вони полягають в проєкт державного стандарту. Міжпредметний зв'язок, він дуже необхідний. І поєднати математику і фізику, да, щоб ми знали навіть про ту географію, да, що де та столиця і чому, ну так, це, скажімо так, в жарт, і чому не можна їхати відпочивати, да, коли зимовий період там у нас на південній кулі, ну, да, чи десь іще. Хоча б для цього, для життя. То точно так і закони фізики, що куди можна і що можна робити. Ага. Да. Ну, ви навчалися з механікою, з електрикою. Все ж таки в радянській освітній системі, отримали непогану освіту. Я думаю, що і ця система зробила вас таким людиною, яка має широкий кут зору. А якщо порівнювати з нинішньою системою, чи не здається вам, що вона подекуди зв'язує руки вчителям, бо у батьків і у дітей такі вже широкі повноваження, можливості, а вчитель вже не може багато чого, чого міг за радянських часів. Ну, скажімо так, вже там по руках не даш. Ну, у нас також не давали по рукам, коли я вчилася. Якось так більш частіше, мені здається, ну, була. Ну, це залежить від вчителя, знаєте, авторитет вчителя і заінтересувати дитину предметом – це талант. І підходи вчителя, я згадую, у нас вчитель нікому не давав, не по рукам, нічого, і ми всі любили. Да, десь треба було пристражити, може, десь щось треба розказати було, ну… Ну, вчителі на мобільні телефони не знімали, і це була камерна така атмосфера, урок. І коли ми вчились, ми тоді і клас сами прибирали, і подвір'я в школі прибирали. Я вже не кажу, фарбували, що допомагали колгоспові. Зараз це можна? Звичайно, це можна робити, але це не можна робити насильно, там встановлювати якісь графіки чи щось. А якщо є ініціатива дітей, якщо працює учнівське самоврядування і діти вирішили упорядкувати якийсь майданчик біля школи або зробити прибирання в себе в кабінеті, там де вони є, чому не можна? Ну, я думаю, якби був дитиною, я б не захотів. Ну, треба це прищеплювати і показувати, що це, ну, ми ж, я от ви говорили про депутатство, да? От є такі люди, які думають, що президент прийде і поприбирає у них у під'їзді. Так. От, о, і дуже багато. Ну, ми ж європейці, да. Ми ж європейці. Ну, а європейці беруть лопату, європейці, ну, все прибирають у під'їздах і вони дбають за чистоту, яка навколо них. Так і от і якраз от реформа нової української школи, вона до того, щоб прищеплювати у дітей повагу один до одного і щоб вирішувати свої справи разом, колективом. По концепції нової української школи приділяється дуже велика увага партнерству вчителя з батьками, дітей з батьками. І ми завжди наголошуємо, щоб проводилися спільні заходи разом з батьками. А якщо говорити про Сумщину, з якими проблемами стикнулася нова українська школа саме в нашому регіоні? Було щось таке, що, ну, складнощі? Наприклад, з школами в ОТГ або
Я не знаю. Ну, складностей таких не було. Було треба було вирішувати всі питання оперативно. Угу. От, і одразу. Да, вирішувати всі питання і, ну, скажімо так, правильно все розпланувати і потім контролювати, щоб на місцях це виконували. От департамент цим якраз і займався. Коли прийшла до нас державна освітня субвенція на всі матеріально-технічне забезпечення, на все. Наша головна задача була вчасно її розподілити по місцях, і щоб на містах швиденько закупили комп'ютерну техніку, обладнання, меблі. А ви як історик, от пам'ятаєте історію, яку ви вчили, коли ви навчалися в школі? Студат можете назвати? Ой, ні. Історичні. Я думаю, що ну, історичних можу, так. Вам подобаються нинішні підручники історії? Ви вважаєте, вони правдиві? Ну, я як історик вам скажу... Як людина вас питає, як історик. Я скажу, як вчитель історії, як нам казали, коли я вчилася на історичному факультеті, що кожна влада переписує історію. От, і якщо чесно і об'єктивно підходити до подій, які проходили і відбувалися, то тоді це, скажімо, інтересно читати і правдиво, і, ну, і як ми візьмемо інформацію, як не з історичних джерел, да, якщо ми будемо так, цибулю ми туди не кламо. Зрозумів. Да, не так, будемо. Це треба висипати. Вишкварочка окремо, да, а потім ми грибочки будемо там готувати. Звичайно, треба об'єктивно викладати і сьогоднішні події, і вони викладаються. Як воюють хлопці, треба розповідати і про подвиг українського народу. Але все-таки політика, ви правильно сказали, і ніхто, в принципі, ми і тоді розуміли всі, хоч нам це і не розповідали, що однозначно кожна політична, скажімо так, трактує історичні події по-своєму. Зараз ми можемо сказати, що історію викладають об'єктивно? Не завжди вчителі історії викладають об'єктивно, і кожний привносить свій присмак, якийсь матеріал. Дуже приємно, що ви це розумієте і не говорите щось інше. Які шанси, які перспективи у Сумщини в ЗНО? Бо вже скоро-скоро всі готуються, всі переживають. Да, 5-го числа стартує кампанія реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, будемо чекати, подивимося, які будуть результати. Діти готуються. В цьому році є новація по державній підсумковій атестації. І студенти, які не складуть зовнішнє незалежне оцінювання, студенти вищих закладів освіти першого-другого рівня освіти, вони будуть відраховуватися з закладів освіти. Тобто, якщо у минулому році їх попередили і попустили цю норму, то в цьому році вона вже прийнята в наказі про державну підсумкову атестацію, то тут треба готуватися вже, час серйозно. Є. Да, серйозно готуватися до української мови, щоб написати українську мову. А про державне замовлення, якщо говорити, які спеціальності у нас хоче бачити держава? Що сьогодні з державним замовленням? Ну, з державним замовленням визначаються заклади вищої освіти, і в пріоритетах кошти ходять за дитиною, тому заклади зараз будуть дивитися, на який факультет, де скільки подали, будуть подавати заяв потім, і потім це буде визначатися влітку. Цікавіше питання регіонального замовлення. Так. Що а таке? Да. Є регіональне замовлення і фінансується воно з обласного бюджету. Угу. І це стосується у нас наших комунальних закладів вищої освіти першого-другого рівня акредитації. Це наші медичні, педагогічні заклади. І з минулого року у нас фінансується заклад будівельний коледж. Так. Прийшов на наш місцевий обласний бюджет. То отут ми формуємо державне замовлення і ми коригуємо його, скільки нам потрібно вже випускників, де вони будуть працевлаштовуватися. І тут ми вже виставляємо, де на яку спеціальність, де 20 дати, так, квоти, Вікторія Павлівна, 25. Хто вам потрібен? Скільки? Скільки кого? На сьогодні у нас дуже велика потреба у вчителях. Дуже велика потреба, да. Тому що сільську місцевість, мабуть. Це початкові класи? Да, і початкова. Дуже не вистачає у нас вчителів іноземної мови, не вистачає вчителів у нас фізики, математики, інформатики. У нас іноземна мова
Якщо ви читали новини, то в конкурсі «Вчитель року» у нас брала вчителька тільки одна з французької мови. Бо всі треба... в Польщі, да, і там, да, в Європі всі. От треба розвивати цей напрямок, тому що ще, якщо ми на англійську мову знайдемо, то німецька і французька у нас в області не дуже популярна, але її потрібно також. Ну, із-за того, що немає вчителів. І оця... вчителів немає чому? Тому що незабезпеченість житлом, маленька зарплата. Яка зараз основна проблема у вчителя? Я думаю, що з того, що ми почали, да, важко працювати з дітьми і з батьками. От оця а все ж таки важко. Ну, звичайно, важко з дітьми, тому що треба все вкласти, треба протягом... А особливо протягом... з батьками, мені здається. Да. І працювати над собою все життя, це не кожен зможе і не розкриє... Скажем, цей потенціал. Дарма кажуть покликання, да, так? Да, треба покликання, це важка праця. Знати про їжу людина повинна не менше, ніж про математику або про свою рідну мову. Ой, так незвично, це хтось стоїть біля плитища, окрім мене. То я... Ну що? Солі треба. Трошки. От не тому ви дали. Не тому. Плакати будемо от такими сльозьми. Смачно? Я б це вже їв. Так ми зараз будемо їсти його. Вже, да, воно вже практично готове. Ну, а все-таки, коли діти приходять з тієї ж, з того ж села, він, скажімо так, вступає до університету, то він тоді швидше вертається в село. А от з міста, я думаю, що... Ой, не факт, що він вертається в село. Ну, я шуткую завжди, коли приїжджають на наради наші начальники відділів освіти. Я кажу, ви зразу знаходьте або там дружину, або чоловіка. Ну, все заводь, таки, да, ну, да, ми розуміємо, купуйте, що... купуйте житло, заводьте скоріше дітей, і сім'я там у вас залишиться. Залишиться, да, так, да, мотивація. І створюйте умови, да, для молодої сім'ї, тоді сім'я завжди там залишиться. Якщо брати по навантаженню для вчителя, в селі то менше дітей, угу, і менше навантаження. Да, ну і простіше то... все таки, коли ти знаєш, знаєш, а в селі, ні, ну програму знаєш, треба виконувати, і вчителі готуються також, як і міські вчителі, але просто що, якщо в класі 30-35, а в сільській школі 5 або 10, то це... І ти знаєш батьків, і батьків, батьки тебе більше знають. Більше повага, да. Дуже красиво, дуже красиво. Воно взагалі як якийсь здобний тортик такий. Ну, оце ж Наполеон. Да. В цьому секреті його помішуючи, воно взбивається і готується. І тоді воно таке, да, красивеньке і смачне. Воно зараз триває в черговий передвиборний час. Чи маєте ви політичні амбіції, якщо не зважати на те, що ви вже депутат міської ради, далі бачите себе? Бо ви ж кажете, ставлю мету, йду. Ой, ну для мене була головна мета це в науковій роботі, а зараз я не знаю, в управлінській доктор. Роботі, да, в управлінській роботі якихось досягти там висот, я не знаю. Я думаю, що такі висоти й не потрібно ставити. Думаєте? Да. Ну дивіться, ви вже доктор юридичних наук, ви директор департаменту, ну там же вище не пригнути. Ну, а в політиці можна ще йти до президента дійти. Та ні, ну кожен повинен бути на тому місці, де в нього гарно виходить. Да. Я кажу, от якщо ти тут на цьому місці і в тебе виходить це на п'ятірочку, значить це твоє місце. Якщо ти перейшов на друге місце і там виходить в тебе на трієчку, то тоді спуститься треба туди, там, де на п'ятірочку. У нас все по класиці. Ви мішаєте, я вам мішаю. Якщо перший раз готуєш, то це, ну, тут треба і побачити, як куди вимішати, і десь може там розтерти, то краще вже... Ой, перчик, ой. Підготовлене приходить. Так, да, так, да, так. Да. Ну, бана ж така... Ну, красиво, це красиво. Складне блюдо, не кожен, да, не кожен його, да, буде готувати. Ну, це так стоять, мішать, я точно його не буду готувати. Красиво. Ну так, да, його можна... Впевнений, смачно. Його можна робити тільки у вихідний клас ви прибирати не хочете. Ванаш ви не хочете. От це з такими, як ви, діла нема. Але ж прибирав і красив, і все. Да, все а робили. Як металолом, я пам'ятаю, тягав по 500 кілограм з друзями на візку. До речі, зараз не збирають металолом, там макулатуру в школі. Ні.
любезус з чим, так що така. Так, Сан Саныч, вам з грибочками. Мені з грибочками. Угу. З грибочками. Ой, яке красиве. Так. Досить, досить. Є, у нас ще там по ту сторону стоїть дуже багато людей. Ну, от Ванаша можна накормити дуже велику сім'ю, тому що ну, вони такі ситні. І туди зразу зверху бринзу кладіть. І бринзу. Ага. Як каже одна моя знайома, як я це люблю. Так. Ну, це ж має бути все по феншую. Уявімо, що ми в Карпатах. Якщо хтось ще не був у Карпатах, то от можна представити, що ви у Карпатах. Ми домалюємо тут Буковель. Буковель, гори, лижі, так? Гори, так. Так, давайте пробувати. Так, Вікторія Павловна. Вікторія Павловна. Ви знаєте, як це має бути? Тож давайте. Ану. Ну, добре вийшло. По феншую? Так. Мені дуже подобається. Смачна у нас українська кухня. Да. І тепер... Клас. Дуже смачно. Від нашого партнера торгової марочки Горобина. Це з чоловіком ввечері, коли зробите... Стрес зняти. Так. Чоловік не п'є. Тоді все ваше. Тоді зятям. Можна зятям. Зятям можна. Да. Це від нашого спонсора. А нашим телеглядачам нагадую, що... Ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу «Торгова марочка Горобина». І смачнющий банош нам сьогодні приготувала Вікторія Гробова, директор обласного департаменту освіти і науки. Спасибі. Дякую. Дуже смачно. Смачного. Смачного всім. Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, третій поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.